На жаль, нині в Україні спостерігається тенденція до зростання кількості випадків квартирних пограбувань. За минулий рік було зареєстровано близько 25 тисяч випадків проникнення злодіїв у житлові приміщення. Однак цього ж року ця статистика збільшується. Пік квартирних крадіжок традиційно припадає на час літніх відпусток. Саме у спекотну пору відсоток грабежів зростає аж на третину. Досвідченому злодію достатньо 2 хвилини, аби відімкнути ваші двері. Тож, як убезпечити від того, аби ваше житло не стало об'єктом зловмисників, нам розповість начальник департаменту поліції охорони Сергій Будник. Він вже у нашій студії. Доброго ранку вам, пане Сергію. Доброго ранку. Тож, давайте розпочнемо з того, проговоримо статистику, скажімо так, да? Від чого вона залежить і коли вона досягає свого піку? Ну, найперше, я хотів би, щоб ми уточнили трошки, це не квартирні пограбування, а це є крадіжка. Це таємне викрадення майна з помешкання громадяна з проникненням в житло. А якщо говорити про статистику, то ми сьогодні бачимо по Україні ріст приблизно 35% квартирних крадіжок у порівнянні з минулим роком. Це статистика за 7 місяців, тобто біля 18,5 тисяч таких злочинів вчинено. Це приблизно на 4 800 більше, ніж минулого року. А якщо говорити про місто Київ, то в Києві ріст дещо менший, в межах 10%, але це теж цифра дорівнює на сьогодні 5004 крадіжки з помешкань громадян. Також, як на вашу думку, взагалі, чому зростає така статистика? Ну, по-перше, сьогодні ситуація, взагалі, соціально-економічна ситуація в державі, бойові дії на сході нашої держави, велика міграція населення, в тому числі і злочинного елементу, призвело до того, що кількість злочинів загальної кримінальної спрямованості, майнових злочинів зросла. Звичайно, сьогодні Національна поліція вживає заходи для покращення ситуації. Вони полягають і в здійсненні тих заходів, які сьогодні пов'язані з реформуванням, реорганізацією органів поліції. Також посилення взаємодії з громадськістю, засоби масової інформації, привернені уваги всього суспільства до того, що відбувається саме погіршення кримінальної ситуації. Тобто заходи протидії злочинності, вони полягають не тільки в діяльності поліції, а в комплексі заходів, передбачених, які можуть бути і вчинені як самими громадянами, так і органами державної влади, скажімо, не тільки правоохоронними органами. Ну що ж, літня пора – це пора таких відпусток, відпочинку, проведення часу на дачі. З чого маємо починати для того, щоб убезпечити свою квартиру, своє житло від проникнення туди інших людей? Як ми вже говорили, головне питання, яке необхідно вирішити, це необхідно комплекс заходів по захисту свого помешкання. Воно має включати встановлення надійних дверей, замків, якнайменше 2 різних систем. Це і вікна. Якщо це перші або останні поверхи, необхідно встановити грати або рулети, які би також дещо убезпечували, а також встановлення тривожної сигналізації, охоронної сигналізації в квартирах. Сьогодні на ринку охоронних послуг в Україні працює близько 5 тисяч компаній, які надають такі послуги. Поліція охорони є найбільшим оператором цього ринку, найбільшим органом, який покриває всю територію України. Якщо говорити про місто Київ, то сьогодні ми охороняємо в Києві приблизно 48 тисяч квартир і ще біля 15 тисяч різних об'єктів. Тобто, я так розумію, що також діє функція, щоб, коли встановлюємо сигналізацію, можна під'єднатися до охорони поліції. Тобто, якщо діє виклик, ви одразу приїжджаєте. Звичайно, всі квартири, які перебувають у нас під охороною, вони підключені до пульту централізованого спостереження. Ми сьогодні модернізуємо наші мережі, пов'язано з тим, що Укртелеком змінює мідні кабелі на оптоволоконні. Ми встановлюємо сьогодні системи приладів, які працюють через GSM-сигнал. Через мобільних операторів 2 картки встановлюються в прилад і, відповідно, при спрацюванні, тобто будь-якому, чи відкритті дверей несанкціоновано, чи проникнення через вікно, наприклад, встановлюються датчики комплексні руху і розбиття вікна. Раз відбувається сигнал, який передається на пульт централізованого спостереження, де оператор миттєво визначає місце, адресу, і, маючи на екрані інформацію про всі екіпажі, які знаходяться в даний час на несенні служби. А у нас сьогодні в Києві, наприклад, працює 40 груп затримання в день і 38 вночі.
найближчий наряд, який перебуває в зоні і обслуговує цю територію, він якомога швидше виїздить на цей об'єкт. Який це час приблизно може бути? Якщо говорити про великі міста, про місто Київ, наприклад, то час прибуття від 3 до 5 хвилин. Іноді бувають проблеми, пов'язані з заторовими ящичами. На жаль, такі випадки бувають, тому ми намагаємося вирішувати такі питання декількома нарядами, тобто який швидше вже доїде, тому що виходу немає. Підтягуємо з сусідніх територій, скажімо так, тобто з іншої групи, яка обслуговує сусідню, скажімо, територію. Якщо сільські населені пункти, там дещо більше, тому що час доїзду. Відстані більше просто. А чи є якісь певні ознаки, за якими потрібно вибирати охоронну компанію? Тому що, ви знаєте, там приходять люди до тебе в квартиру, телефонують, там дзвонять тобі і кажуть, от ми охоронна компанія, давайте ми будемо охороняти вашу квартиру. Ну і там бабусі, дідусь каже, ой, давайте, це чудово. Чи на що звертати увагу? Просто звернути увагу, наскільки ця компанія є сьогодні на ринку, які вона має матеріальні ресурси, чи є в неї, скажімо, інформація про неї в засобах масової інформації, в інтернет-мережі, виявити, скільки років вона працює на ринку, скільки вона має клієнтів, ну і найголовніше, звичайно, скільки вона має груп реагування. Тобто, чи може вона покрити і забезпечити надійне реагування на спрацювання сигналізації. Скажемо так, що ми також співпрацюємо з окремими приватними структурами, реагуючи на їхні повідомлення. Таких договорів не дуже багато. Чи може, власне, от сигналізація, чи можна сказати, що вона на 100% може убезпечити вас від проникнення от у ваше помешкання? І чи можуть злодії, наприклад, чи бували такі випадки, що ці сигналізації якимось чином вимикають їх? Випадків відмикання сигналізації не було. У зв'язку з тим, що будь-яке втручання в діяльність системи, а це є прилад, якому передбачено там 4, 8 чи 16 ліній контролю. Тобто це датчик, який встановлений там на двері, на вікна, на рух, в коридорі, в кімнатах. Будь-яке втручання відбувається сигнал на пульт централізованого спостереження. І це є вже тривога, і ми виїжджаємо і реагуємо. Убезпечено 100%, мабуть, нічого не може, тому що злодії сьогодні не тільки йдуть і крадуть майно громадян багатих квартир чи будинків, а й, на жаль, сьогодні і середнього, і, скажімо, більш бідніших людей, тому що крадуть не тільки там, скажімо, золото, гроші, якісь електронні прилади, а й продукти, памперси, вибачте. Ну, найчастіше у нас буває ще так, що у нас живуть вдома якісь домашні тварини, тому ми не завжди можемо встановити сигналізацію. Для тих, у кого сигналізації немає, як вони можуть убезпечити ще себе? Що вони мають робити комплексно? Я хочу сказати про тих тваринок, які живуть у квартирах. Сьогодні технічна можливість є налаштувати охоронну сигналізацію на те, щоб вона не реагувала. У мене особисто теж є маленька собачка, яка сигналізація налаштована на те, щоб вона не реагувала на цю собаку. По-перше. По-друге, якщо говорити про інші засоби, то, як я вже сказав, необхідно передбачити двері, краще двоє дверей, щоб в них були замки двох різних систем. Замки вони не убезпечують на 100%, зважаючи на те, що від надійності замка тільки залежить час його відкриття. До речі, коли ми зазвичай їдемо у відпустку, ми залишаємо свої ключі сусідам, говоримо там, приходьте ввечері, вмикайте світло, щоб показати, що ми вдома. Наскільки це правильне рішення? Це якщо ви довіряєте своїм сусідам, і це нормально. Я думаю, що коли люди багато років живуть поряд, вони мають довіряти стосунки і, відповідно, можуть довірити своє житло. Звичайно, коли зловмисники бачать присутність в квартирі когось, тому що досить часто вони спостерігають за квартирою. Один-два дні, перевіряють, чи почта забирається, позначки ставлять на двері, там скотч наклеюють, наприклад, чи якусь ниточку, волосинку. В першу чергу бути уважними, звертати на це все увагу, не проходити повз. Що ж, дякуємо вам. Дякуємо вам, дякуємо за корисні поради. Я думаю, що наші телеглядачі обов'язково цим скористаються. Ну, ми нагадаємо, що до нас завітав начальник департаменту Національної поліції охорони Сергій Будник, який розповів про те, як убезпечити своє житло від квартирної крадіжки.